ці кадри з київського ресторану, коли політика практично за столу витягають за волосся озброєні чоловіки в камуфляжі, 12 лютого облетіли всі медіа. Не лише в Україні, але й за кордоном. Згодом Саакашвілі оперативно доправили до Польщі приватним літаком. Прикордонники розтлумачили це так. Політика повернули туди, звідки він приїхав, за їхніми словами, порушуючи українське законодавство, тобто до Польщі. Офіційною мовою це називається реадмісія. Нас зацікавило питання дотримання закону під час організації цієї процедури. Перш за все, чому приватним літаком? Хто заплатив за те, щоб доправити Саакашвілі до Варшави саме на чартері? Хто орендував літак? Першу версію озвучив народний депутат Ігор Луценко, що Саакашвілі начебто вивезли до Польщі чартерним рейсом на літаку Beechcraft Premier 1 з бортовим номером UR-USA, який, за його словами, пов'язаний з панамською офшоркою, а та з самим президентом Порошенком. І ця версія швидко набула популярності в соцмережах. Але ця інформація не знайшла підтверджень. Натомість нам вдалося встановити, якого саме борту пасажиром став Саакашвілі. Це літак Hawker Beechcraft Premier 1A з бортовим номером SPRDW. Чартер вилетів з Борисполя до Варшавського аеропорту Шопена о 5:30 вечора. Цим літаком володіє польська компанія JetStory з офшорним корінням. Засновники виводять на Кіпр. Так виглядає літак зсередини, може вмістити 6 пасажирів. Ми запитали у польської компанії власника, якою є вартість перельоту з Києва до Варшави, саме на Hawker Beechcraft. Відповідь нам надали оперативно – 8 тисяч євро, або майже чверть мільйона гривень. На питання, хто саме оплатив транспортування Саакашвілі до Польщі, у JetStory повідомити категорично відмовились. Хоч як ми не наполягали на суспільній значущості цієї теми. Чи відомо вам, хто орендував цей літак, а також хто за нього заплатив? На жаль, ми не можемо надати такої інформації ані про пасажирів, ані про те, хто орендував літак. Ми не можемо вам нічого підтвердити. Вибачте. Нам вдалося з'ясувати, що технічною частиною цього резонансного перельоту в Україні опікувалася київська компанія SkyHandling. Правда, телефоном у фірмі відмовились повідомити, хто саме попросив їх про організацію цього перельоту і хто його оплатив, але пообіцяли надати письмову відповідь. Згодом відповідь надійшла така. Інформація про замовника польотів або пасажирів та їх фінансові взаємовідносини з організаторами та виконавцями рейсу не є такою, яка може бути відома сервісній компанії. Державні ж органи так і не відповіли на наше питання по суті. Ось спілкування з речником прикордонників. Яким чином саме було організовано транспортування? Тобто це літак? Компетенція Державної прикордонної служби не поширюється на транспортування. Тому в даному випадку мені з цього приводу нічого не відомо. Можете підказати, в чиїй саме компетенції дізнатися про літак? Наскільки мені відомо, то питання повернення – це все-таки більше питання міграційної служби. Ми звернулися і в міграційну службу. Ми не організовували цей проліт. Ми не організовували будь-хто і не тільки офіційні органи. Тобто це технічна процедура. Ми нічого про це не знаємо. Ми не знаємо, як це було організовано. І тут нічого не знають. Зачароване коло. Хто ж має нести відповідальність за організацію вивезення Саакашвілі до Польщі, а разом з тим і витрати на цю процедуру? Ми звернулися до координатора проєкту «Без кордонів» Максима Буткевича. Він пояснив, існує спеціально затверджена міністром внутрішніх справ інструкція. Під компетентним органом України, відповідальним за реалізацію міжнародних угод про реадмісію, є Державна міграційна служба України ДМС, як центральний компетентний орган, і адміністрація Державної прикордонної служби України. А відповідно, це є два центральні компетентні органи, які розвели руками, не маючи відповіді, і представники самого Саакашвілі. І пішли до суду з'ясовувати. В рамках цього позову окремим клопотанням витребовуються всі документи, докази щодо незаконного видворення, в тому числі і інформація, за які гроші, кошторис витребовуємо, також інформацію, яким літаком чи іншими засобами, транспортними засобами
видворявся чи вивозився Михайло. Чому українські офіційні органи відверто відсторонюються від надання інформації про те, хто саме організував та оплатив чартерний літак для транспортування політика Саакашвілі з України в Польщу? Чи справді 8 тисяч євро на термінове вивезення політика в іншу країну було витрачено з українського бюджету? Чи, можливо, чартерний рейс оплатила якась стороння особа? Тоді, ймовірно, українським законодавством це б мало розцінюватися як хабар зацікавленим у реадмісії Саакашвілі представникам державної влади. Попри затяжне мовчання чиновників, ми продовжимо шукати відповіді на ці питання.